200 тисяч квітів висадили у Києві на честь дружби України з Японією. Велетенський іероглів, цвіт сакури, витончені гейші – усе це з рослин змайстрували столичні комунальники. Зараз на співочому полі тривають останні приготування до відкриття тематичної виставки, якою ж побачили країну сонця, що сходить українські ландшафтні дизайнери, розкаже Поліна Спасенко. Японський садок з українською завзятістю. Ландшафтний дизайнер Світлана роздає команди підлеглим. Ще трохи, і це місце перетвориться на справжню східну оазу Тяніва з будиночком для чаювання. Люди, які проходять цю чайну церемонію, вони налаштовуються медитувати. Самим зеленбудівцям не до медитацій. Купають, саджають і гейшу наряджають. Підбирали ми до, да, під, якраз, бачите, під фігуру. Прическу її робили, бачите? А тут у центрі уваги ось такі велетенські карпи. Це один із давніх японських символів. Називаються по-японськи кої. Вони символізують досягнення цілі, так як карпи пливуть проти течення завжди. Вони символізують перемогу над труднощами, досягнення цілей. І, опять-таки, іероглів кої по-японськи також означає любов. Мета ж ландшафтників – достовірно відтворити східний колорит українськими квітами. Це наші квіти, це не традиційні японські квіти, а наші квіти, які ми вирощуємо. І тому, можливо, автентичність певних елементів, вона не зовсім зображена. Але, знову ж таки, це Японія очима України. В ландшафті японському переважають саме зелень, зелені відтінки. І тільки подекуди вкрапляються квітучі рослини. Тут треба мати таке відчуття міри, щоб не перегодувати цими квітами, розумієте? Аби ні з чим не переборщити, українські дизайнери консультувалися з японськими колегами. Ми переживали, що кожен камінь в саді камней, кожен камінь має знаходитися на своєму місці, або означати непосередньо якусь річ. Їх там определенне кількість має бути. На самом деле все немножко проще. Щоб завершити 10 композицій, у комунальників є ще один день. А уже завтра побачити цю красу на власні очі зможуть усі охочі. Поліна Спасенко, Олег Невідомський. Новини телеканал «Інтер».